Witam. Mamy motorku MW 750 80-го року випуску. Заготовили ми таку рурку, бутилку, так як бензину у нас немає в огулі, то мусимо економити, щоб заправляти. Такі мали до баку потрібно залити десь 3 літра, ну, не mamy tyle. От. Ну так і тут є підсосали, аж так потрібно, щоб аж потекло бензин з багажника. Один-два рази. Щоб почав бензин. Так, спробуємо.